Приватне акціонерне товариство «Домобудівний комбінат номер 4» розпочало активну забудову міста Вишгород. Однак така ініціатива не влаштовує місцевих жителів. Вони влаштували мітинг протесту. Сьогодні зібрались тут, щоб виразити свій мирний протест проти беззаконня, що робиться в нашому місті Вишгороді. Ось неодноразове звернення і в міську раду, і до правоохоронних органів. Ніякого результату позитивного по поводу замороження будівництва четвертого будинку ніяких результатів немає на сьогоднішній день. У людей виникає питання, чому будинок, зведений на їхній землі, не відповідає будівельним нормам. На вулиці Кургузова ДБК 4 вже побудував 3 висотки – від 20 до 25 поверхів. А згодом на місці для паркування вирішив стромити ще один будинок. По нормам ДБН – це документи, по яких повинні працювати будівельники. Четвертий будинок, який вони планують будувати, немає тут взагалі знаходитися. Через те, що його планують будувати на відстані 20 метрів від наших садиб. Є ще таке поняття, як план територіальної забудови, який прийнятий нашими місцевими депутатами, і ним передбачується зведення на цій території будівельній 3 будинків не вище 16 поверхів. Спочатку забудовник підписав меморандум, де погодився на умови містян, але потім знехтував своїми обіцянками. Жодного інфраструктурного та соціального об'єкту тут немає. Хоча в документі йшлося, що забудовник надасть кошти для будівництва амбулаторії. Вони обдурили, вони сказали, що вони підпишуть і підуть на зустріч людям. А вийшло, як завжди, вони від цього відмовилися, зараз вони відмовляються від того, що вони взагалі хотіли якийсь меморандум підписувати. Тобто їм наплювати на думку людей, і вони сказали навіть так, ми краще підемо через суд, там ми зможемо, повторюючи їх слова, порішати так, як нам треба. Депутати міськради Вишгорода вже написали звернення до президента України, Генеральної прокуратури України і голові Верховної Ради та подали до суду, щоб зупинити таке зухвальство. Однак всі суди забудовник виграв. Ми не опускаємо руки, ми йдемо далі, далі йде апеляційний суд, і ми будемо далі боротися. Ми будемо відвідувати суд, ми будемо робити акціями під ДАБІ, тому що ми вимагаємо єдиного, ми вимагаємо законності, і щоб на нас звернули увагу, і щоб вони діяли в рамках українського законодавства. На мітинг представники забудовника не з'явились, на зв'язок поки також не виходять. Натомість депутати та громадськість не залишають надій на справедливість. Вони звернулись до апеляційного господарського суду. Засідання відбудеться 20 лютого. Марія Никитенко, Олексій Сопільняк, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».